З появою журналістів на рибному ринку у Летичеві почали закривати торгові павільйони. Продавці спілкуватися на камеру відмовляються. Ринок працює, але людей небагато через те, що не курсують рейсові автобуси, каже продавчиня свіжої риби Світлана, яка продає свій товар на вулиці під навісом. Ми дотримуємося карантину, все як положено, мало людей заходить, ви самі бачите, що покупателів зовсім небагато. Десь хтось заходить, але мусимо якось виживати. Все, руки миють, покупателі миють. Антисептиком користуємося. За кілька хвилин в павільйонах відчинили двері, аби ми могли побачити, чи дотримуються там санітарних вимог. Підприємці за час карантину зробили власними силами ремонт на ринку, підвели світло та проточну воду у павільйони. До відкриття закупили дезінфектори і антисептики для рук, рукавички, рідке мило, вологі серветки, каже продавчиня рибної продукції Уляна. У нас є в кожному антисептик, спиртовий, рукавички, одноразові і маски. Скільки можна сидіти? Ми працюємо на себе, що заробили, те і маємо. Реалізація продукції теж проходить, застою немає. Скажімо так, вийшли ми на ринок з новою продукцією, свіжою продукцією, не з карантинною. На рибному ринку в Летичеві продають різний асортимент риби – живу, копчену, в'ялену, сушену, морську та річкову, іноді смажену. Двічі на тиждень їздить через Летичів житель міста Хмільник Вінницької області Олександр. Каже, впродовж 5 років він їх постійний покупець. Люблю дуже хищника – судачок, щучка, окунець. Риба дуже смачна. Люди зробили, бачу, ремонт, заїхав після карантину, бачу, гарно, приємно здивований. Продавчина копченої риби Марія, 25 років, працює на ринку. Каже, у далекі 90-ті починала торгувати на вулиці. Тепер має місце в облаштованому павільйоні. Продукцію нам привозять рибаки на базу. У нас ж база є рибна. Там є холодильні камери, там вона зберігається. І ми собі, там є різний асортимент риби. Ми заїжджаємо на базу, ми отоварюємося. У нас є санітарна станція, приходять, у нас беруть справочки, нам дають. Ми проходимо медогляд. Все в нас як має бути. Офіційно місце, де продають у Летичеві рибу, зареєстроване як павільйон «Дари природи», а не як стаціонарний ринок. Приватні підприємці винаймають місця для продажу товарів, роз'яснює начальник Летичівського райуправління Держпродспоживслужби Євген Виник. Додає, на місці немає лабораторії, але ведуться розмови про її відкриття. Офіційний лікар контролював би це питання, і нам би було, звичайно, легше цю продукцію перевіряти. Приміщення там є, я думаю, що це питання якимось треба буде, звичайно, вирішувати. Коли дозволили ринкам працювати, офіційного дозволу, так як від себе, як ми практично не давали. Ми не маємо права дати, бо це не ринок, ми його не закривали. Він відкрився. Компетенції нашої служби контролювати тільки дійсно ринки, які називаються ринки. Євген Виник додає, продукція, яку беруть на реалізацію у павільйоні з рибної бази, проходить лабораторний контроль і має необхідні документи. На неї видають накладні. Копчена ж в домашніх умовах риба не перевіряється. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.